9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Протитанкові ракетні комплекси застосували російські найманці на сході країни. Вогонь із забороненої зброї вели поблизу хутора Вільний на Луганщині. Загалом за добу 11 обстрілів. Бойовики били, зокрема, із важких мінометів, випустили більше 70 мін. За добу 3 українських бійців поранено. Вогнем у відповідь армійці ліквідували 2 бойовиків, 5 поранили. Також знищили ворожий склад із боєприпасами та автомобіль. Напередодні гаряче було і на околицях Мар'їнки. Там ворог влаштував чергову провокацію. З місця подій Геннадій Вівденко. Про таких військові кажуть, народився у Шоломі. Як ти себе пішли? Нормально. Живий? Так. Скоро будете живий. Григорій був поранений у голову ворожим снайпером. Куля пройшла дотично. Стан кваліфікують як середньої тяжкості. Бійця евакуюють до Покровська, де медобладнання досконаліше. Поки що, за прогнозами лікарів, на одужання піде мінімум місяць. Солдата вчасно доправили з передової медики Королівської 24-ї бригади. Від моменту поранення до моменту евакуації сюди, нашу Каховську лікарню, де є стабілізаційна лікарня, бригада від госпіталя, проходить десь приблизно так в середньому 40 хвилин. Якщо буде потребувати його стан, буде переведений чи в Харків, чи в Дніпро на подальші етапи медичної евакуації. Це вже четвертий поранений від куль ворожих снайперів на цій ділянці. Український воїн йшов на спостережний пункт за зміною на своє бойове чергування, коли в нього влучила куля снайпера. Саме снайперський вогонь на цій лінії оборони стає нестерпним. Біль. Краще я би був на його місці. Андрій – командир Григорія. Його побратим Дмитро також потрапив під цей обстріл. Зараз на сектора. Тому що я сам пробігав спеціально, щоб виявити, з якого направлення стрільба була. І по мені одразу 3 пулі вистрілив, направлення стрільби було отак від мене. Ворог працює підло, цинічно. Даний випадок стався на окраїні населеного пункту Мар'їнка, де гуляють. При мені сьогодні гуляли мами з маленькими дітьми, двохрічними, трьохрічними. Лінія зіткнення тут проходить житловими кварталами передмістя Донецька – Мар'їнки. Тож російські снайпери традиційно використовують забудови для прикриття. Побратими Григорія та і він сам пробачати ворогові такі дії не збираються. І за себе, і тим більше за країну. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун та Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. У столиці затримали організовану групу хабарників із комунального підприємства. За 50 тисяч гривень зловмисники обіцяли приватному підприємцеві надати фіксовані місця для паркування. Хоча насправді вони належать київській громаді. 4 здирників упіймали на гарячому. Вони саме отримували другу частину хабара. Тепер їм може світити до 10 років ув'язнення. До складу групи входило 4 особи, які систематично займались вимаганням та отриманням хабарів. В теперішній час, після нашого затримання, вони були доставлені до суду, де їм був обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення залогу на суму 300 тисяч гривень. Також нами проведені певні заходи, встановлено їхнє майно і за рішенням суду на це майно накладено арешт. На Черкащині апеляційний суд заборонив комунальним водоканалам 2 райцентрів скидати неочищені стоки у річки. Ці підприємства забруднювали притоки Дніпра роками. Штрафи комунальників не зупиняли, а от чи зупинило рішення суду, дізнався Станіслав Кухарчук. Ще 5 років тому набрати води із свердловини, що у дворі Лідії Савченко, рідні приїздили навіть Черкас. На вигляд вона і зараз чиста та прозора, але з неприємним запахом та залишає у відрах в'язкий налід. Та слизь така, що дряпучкою тільки кожне утро мию кружку і відра, і все. Я тільки цю воду вживаю, тільки цю і п'єм, і їмо, і все, що я зроблюся. Ну, раніше була добра вода. Така ситуація у всіх селах, через які тече річка Суха-Згар. Вже років з 10 розповідають місцеві жителі, як вона перетворилась на мертву стічну канаву. Тут навіть жаби не живуть. Водойму забруднюють потоки нечистот, які систематично скидають очисні споруди золотоноші. Міський голова звинувачень не відкидає. Мовляв, таке і справді було кілька років тому. Та після реконструкції
реконструкцію очисної системи все змінилось. Зараз із полів пішли хімікати. Зараз сніг розтанув, все це поніс нашу річку. За пару показників ми зрозуміло переживаємо, але критичної ситуації ми не бачимо. Прозора вода у сухій згарі і дійсно є, та лише там, де вона бере початок. Далі у річку шаленим потоком летять стоки. Це місце, де прозорі чисті води сухої згарі перетворюються на суцільний потік нечистот, який потім тече майже через весь Золотоніський район прямісінько у Дніпро. Місце скиду гарно замасковане. Воно знаходиться буквально в 5 метрах від джерел, з яких ріка бере свій початок. Зимою екологи відбирали тут проби води. Результат шокував. Міст деяких речовин перевищував гранично допустиму норму в 4-5 разів. У лютому, за позовом екологічної інспекції, апеляційний суд ухвалив безпрецедентне для України рішення і заборонив Золотоноші скидати стічні води з перевищенням концентрації забруднюючих речовин. Така ж постанова стосувалась і очисних споруд Сміли. Рішенням суду обмежено діяльність. І підприємства зобов'язані дотримуватись граничної допустимої концентрації. Відповідно, неодноразово посадові особи даних підприємств були притягнені до адміністративної відповідальності. Невиконання рішення суду карається законом. Виконується рішення суду чи ні, має контролювати поліція. Після того, як отримає звернення про забруднення річки, правоохоронці можуть розпочати кримінальне провадження і притягти посадовців до відповідальності. А доти контролюють рівень шкідливих викидів лише лабораторії цих самих комунальних підприємств. Тож поки що стічні води у суху згар і далі течуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Нові масштабні вирубування лісу виявили жителі прикарпатського села Волосів. Люди переконані, рубачі діють незаконно, бо не мають на це необхідних дозволів. Чи справді це так і що кажуть у лісгоспі, дізналася Жанна Дочак. У Волосові ліс починається одразу за селом. Та дістатися до нього нелегко. Дорогу розбили переповнені ваговози. Зорали вони і під'їзди до лісу. Ось дивіться, які траншеї розбили нам ці лісовози. Рови від коліс ведуть до ділянок із вирубками. Сотні свіжих пнів бачимо на краю лісу. Що робиться? Здоровий дуб. Прикидали його травою. Дуби, сосни, смереки. Під сокиру пускають тільки здорові дерева, розповідають селяни. З одного такого дуба майже куб деревини. За нього на ринку дають від 3 до 6 тисяч гривень, а пиляють їх тут сотнями. Здорові дерева, які могли ще рости, і які тримають ліс, які впитують в себе воду і перешкоджують тим повиням, які у нас є останнім часом. А от таке сухе, яке потрібно почистити, яке потрібно забрати, вирубати і спалити, воно все залишається. На цій ділянці вирубують повним ходом. Чи це санітарна чистка, чи суцільне знищення? Хто це робить та на якій площі? Жодного інформаційного вказівника. Ми хотіли побачити якесь звернення, рішення, щоб в сільській раді, щоб повідомити людей, що тут проводиться рубка санітарна чи часткова, табличка, які встановлені, та скільки квадратних метрів. Ми цього взагалі не бачили, і нам ніхто ці документи взагалі ніколи і не показував. Люди розповідають, ліси винищують не тільки в їхньому селі, а й сусідніх. Щоправда, селяни там збунтувалися, покликали на допомогу нашу знімальну групу. І сюжет допоміг. Вирубувати припинили. Гаврилівка, Парище, Терновиця, повирубували сотні там гектарів. Люди припинили рубку, вони вже перебралися сюди. І тут сплошні гектари рубки, всюди по цілому лісу. Усе це володіння Надвернянського спецагролісгоспу. Та поспілкуватися з керівництвом нашій знімальній групі не вдалося. Директор лісгоспу від нас тікав двічі. А чому він втік? Що йому сказали? Ні, нічого ніхто не казав. А чому він так втік швидко від нас? Та він по ділах, він у нього робота, я знаю. То він над'їхав сюди, от думав, що йдемо відрозвернути, видно, хтось подзвонив по нього. Схоже, приховувати керівництво і справді є що. Тільки за минулий рік у Надвернянському спецагролісгоспі екологічна інспекція під час планових перевірок виявила незаконних рубок більше, ніж на 4 мільйони гривень. Скільки знищують насправді, не знає ніхто. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Шляхи виходу країни з кризи обговорювали на форумі у Дніпрі. Він зібрав лікарів, викладачів і студентів. За їхніми словами, реформи, які зараз запроваджують, потрібно скасувати, адже їхній результат – це високі тарифи, мізерні зарплати та пенсії, відсутність пільг, робочих місць, занепад промисловості і власне економіки. Студенти поскаржилися, що після закінчення вишів не можуть працевлаштуватися за спеціальністю, а неоголошена війна в країні триває вже 5-й рік. Учасники зустрічі вважають, що план вирішення цих проблем має засновник партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Однозначно, на
В залі дуже багато молоді, вчених, робочих, людей, які хочуть працювати, які хочуть бачити мир в нашій Україні, які саме мир пов'язують з Юрієм Анатолійовичем, молодь, яка пов'язує своє майбутнє з Юрієм Анатолійовичем, бо вони хочуть бачити цю школу лідерства, бачити своє майбутнє, жити в цій державі, вони хочуть народжувати дітей. І Юрій Анатолійович своїм життєвим шляхом довів всім, що він вміє піднімати, вміє будувати, вміє добиватись і доводити до логічного кінця. Люди розібралися з цим. Якщо ми відновимо мир в країні, звісно, економічне розвиття, тому що без економіки неможливо вирішити соціальні проблеми і цілий блок соціальних питань. Це і соціальна справедливість, це і підвищення пенсій, підвищення зарплат, це і виплати, які нинішньою владою були відмінені. Всіх льготних категорій громадян, в тому числі і мамочок на народження дитини. Юрій Анатолійович сказав, що ми все це повернемо. Зменшити кількість серцево-судинних захворювань і забезпечити українцям доступність складних операцій на серці. У Києві кардіохірург Ілля Ємець презентував програму «Довголіття кардіо». Головна її перевага – можливість замінювати клапан серця, не зупиняючи його. Це скоротить кількість летальних випадків під час операції. Особливо це стосується літніх людей, для яких такі операції небезпечні. В Україні вже виконали близько 1800 таких втручань. Медики тісно співпрацюють із Національною академією наук задля створення українських імплантантів. Це суттєво зменшило би вартість операції. Команда активно переймає досвід і іноземних колег. Найближчим часом я хочу, щоб наш молодий вчений, він сам перфузіолог і одноразово і біолог, він зараз знаходиться в Сполучених Штатах і вивчає цей метод, який нам дозволить виростити поки що просту тканину для серця, яку ми закуповуємо, а вона не є ідеальною, а своя власна, це буде найкраще, що ми зможемо зараз представити на світовий рівень. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що ото для того, щоб нам молодих вчених залучити і до цієї роботи, що зараз тут була, було дуже добре. Це дуже добре. І ми з Ілією Миколаївичем домовились і будемо працювати і продовжувати по клапанах. Нашої з вами допомоги потребує 9-місячний Спартак Бельмас. У малюка страшний діагноз – спинальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє дитину здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Наразі, щоб підтримувати стан здоров'я хлопчика, батькам необхідно придбати вертикалізатор. Його вартість – 88 тисяч гривень. Однак для родини ця сума непідйомна. Сім'я Бельмас з нетерпінням чекала народження другого сина. А коли дитина підросла, помітили, Спартак поступово стає кволим. Після численних аналізів та обстежень лікарі приголомшили діагнозом. Хвороба сина – генетична, невиліковна та швидко прогресує. Ну, к сожалению, какого-то эффективного препарата, чтобы могли сказать на данном этапе, его, к сожалению, не существует, но у нас есть надежда, поскольку появился новый препарат, то есть спинраза, который используется таких деток. Но поскольку это еще недолгосрочное исследование, мы не можем говорить о 100% излечении. Ребенок жив, мы должны ему помогать, и помогать мы должны его симптоматически, то есть те изменения, которые мы выявляем, мы их обязательно корректируем. Аби щоденно підтримувати стан здоров'я Спартака, батькам необхідно докладати чимало зусиль і грошей. В місяць на ліки, на реабілітацію родина витрачає понад 20 тисяч гривень. Кожен день у нас стандартні процедури. Це ми відкашлюємося, ми санируємося, так як у дитина збирається все це сліз, чревата бронхітами, пневмонією, так як ми вже на наших 9 місяців неоднократно були в лікарні. Він спить. Только під апаратом іскусственної вентиляції легких, тому що затрудняється дихання. Батьки говорять, дитина з мужністю та посмішкою переносить хворобу. Тож вірять і вони, син одужає. В його очах доброта, любов і будущее. Ну, я не вижу цієї усталості в нього. Він сам в себе вірить, ми в нього віримо. І я сподіваюся, що ми підіймемося і все буде добре.
У Спартака вже є апарат для вентиляції легенів, відкашлювач, санатор та кисневий концентратор. Щось Бельмасам передали небайдужі люди, а щось докупили власним коштом. Однак дитині потрібне нове обладнання – вертикалізатор. В котором он сможет стоять, сидеть, для того, чтобы не страдали его внутренние органы, не было искривления позвоночника, не было контрактуры и прочего-прочего, чем чревато лежачее положение. Вартість вертикалізатора – 88 тисяч гривень, а ця сума наразі батькам не по кишені. Тому родина Бельмасів просить їм допомогти. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Підтримати Спартака та долучитися до збирання грошей на вертикалізатор може кожен. Реквізити батьків малюка зараз на екрані. Є вони і на сайті подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Довічне ув'язнення отримав екс-лідер боснійських сербів Радован Караджич. Напередодні суд у Гаазі не лише відхилив його апеляцію на вирок трибуналу щодо колишньої Югославії 2016 року, а ще й посилив покарання. Нагадаю, 3 роки тому Караджича визнали винним в організації масового вбивства мусульман у Сребрениці 1995-го. Тоді загинуло понад 7 тисяч людей. Йому присудили 40 років за ґратами. Родичі загиблих залишилися невдоволеними таким вироком і вимагали довічного ув'язнення. Приниженням країни вважають ситуацію з Брекзитом 90% британців. Такі дані наводить тамтешній телеканал Sky News після проведеного опитування щодо тривалого виходу країни з Євросоюзу. Напередодні прем'єр-міністр Британії Тереза Мей звернулася до ЄС із проханням про перенесення Брекзиту з 29 березня на 30 червня. Очікують, що це питання розглянуть під час саміту ЄС у Брюсселі цього тижня. 400 американських військових залишаться у Сирії для остаточної перемоги над ІДІЛ. Про це повідомив Дональд Трамп. Він також заявив, що вже незабаром за підтримки США буде встановлено контроль над населеним пунктом Багуз, останнім бастіоном ісламської держави у Сирії. Нагадаю, в грудні Трамп оголосив про швидке виведення з країни американських військ, пояснивши це перемогою над ІДІЛ. Сполучені Штати збільшують свій повітряний флот. Пентагон замовив у компанії «Боїнг» ще 78 літаків на 4 мільярди доларів. Йдеться про палубний винищувач-бомбардувальник FA-18. Це основна бойова одиниця ВПС США. Нині на озброєнні вже понад 4,5 сотні таких винищувачів. Це найбільше у світі. Другий за розмірами флот таких бойових машин в Австралії. М'яке приземлення у німецькому Дюссельдорфі. Екстрено сів пасажирський лайнер. Через міраж здалося, що він буквально потонув в асфальті. Ілюзія виникла через нагріту поверхню злітно-посадкової смуги та нерівності на ній. Відео миттєво розлетілося соцмережами. Перший музичний фестиваль у метро влаштували в Дубаї. Мета його організаторів – поліпшити настрій пасажирів. Виступатимуть у підземці музиканти із Близького Сходу і з віддаленіших країн – Польщі, Італії, Індонезії, Бразилії. Протягом тижня музика лунатиме з 6 ранку до півночі. Виконавці гратимуть по черзі на різних станціях і абсолютно безкоштовно. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.